Хуст приймає почесну делегацію. З кількаденним робочим візитом прибули партнери з Франції на чолі з президентом компанії Beten International та Alliance Club Cave Ecology Жаном Рошем. Зустріч розпочалась в головній адмінбудівлі міста. Партнери тепло привітали одне одного і оцінили результат проведеної роботи. Я хочу їм подякувати за велику гуманітарну допомогу, яку вони нам віддали. Я хочу їм подякувати за те, що вони подарували для нашої центральної лікарні нову швидку допомогу, яка має повністю все реанімаційне відділення у своїй машині, де людину інсультом, інфарктом або іншою хворобою можна доставити до кінцевого місця і надати їй там велику допомогу. Наразі йде робота над встановленням модульних водоочисних споруд. Це була гостра проблема, тому що ці каналізаційні стоки нам треба було переправляти через нашу річку, ріка і Тиса. Це баснословні затрати. Це порядка, у нас є проєкт на цей перший проєкт. І це складається порядка десь 8 мільйонів гривень, які під час війни ми б не змогли ніяк реалізувати. А от французька сторона нам запропонувала дуже серйозну тему, дуже серйозне питання, як нам краще вирішити у цьому плані. Тому це для нас дуже потужна фінансова підтримка для нашої громади. Готові водоочисні споруди планують встановити протягом 3-4 місяців. Загальна вартість наданої французькими партнерами допомоги – понад 300 тисяч євро. Наше співробітництво стосується пілотного демонстраційного обладнання модулів для очищення питної води та каналізаційних стоків. Ми вже виконали етап зі збору даних. Зараз ми перебуваємо на етапі аналізу збору даних і підбираємо найкращий формат обладнання, яке буде застосоване. Наступний крок – збір модулів у Франції, оскільки вони є французького виробництва, і встановлення цих модулів у Хусті. Також ми вивчаємо можливості розширення діяльності вирішення проблем з водопостачанням та водовідведенням в інших населених пунктах Закарпаття. На цьому плідна французько-українська співпраця не завершується. Жан Рош нам пообіцяв активну підтримку знайти наших знайти французьких мерів для міста Хуста, щоб ми могли підписати спільну угоду з містами нашими майбутніми побратимами і розпочати активну з ними роботу у галузі освіти, медицини, охорони здоров'я, туристичного напрямку. Я думаю, що це теж буде дуже корисно і дуже потрібно для нашої громади. Під час робочого візиту на французького друга чекав приємний сюрприз. На його честь назвали одну із хустських вулиць. Я дуже вражений. Звичайно, я не міг уявити, що буде названа вулиця моїм ім'ям. Ще більш зворушливо те, що я познайомився з власницею будинку, де встановили цю табличку з назвою вулиці. Сподіваюся побачити її навесні, коли повернуся. Ще більше вражає, що вулиця, яку обрали, історична, з бруківкою. Це мені нагадує про події травня 1968 року у Франції, студентську революцію. Сподіваюся, що в Хусті революції не буде, і ця бруківка залишатиметься ще багато років. Дуже гарна вулиця, багато дерев, квітів. Я дуже люблю природу і мені дуже сподобалась ця вулиця. Тому з задоволенням прогулявся цією вулицею, яка тепер носить моє ім'я. І я повернуся. Ось так віддячили Жана Роша в Хусті. За перейменування проголосував депутатський корпус у повному складі.